Вони вже приєдналися до нас у другій половині дня. Ми тут були із самого ранку, почали роз'яснювати людям. Після до нас приєднався відповідно міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Далі приїхав відповідно прем'єр-міністр для того, щоб особисто переконатися, що все тут контрольовано, все добре, що люди розміщені, що немає місцевому населенню чого відповідно хвилюватися тощо. Щодо недостатньої комунікації, то ми, ну, перш за все, маємо керуватися якимись офіційними даними, а не чутками, плітками. Знаєте, коли, ну, я не хочу сказати про інші області, да, коли виконується гімн, коли вони радіють, що українців до них не привезли, ну, це не досить, напевно, правильно, не досить, як мінімум, коректно. Да? Саме на перш за все по відношенню до самих нових Санжарів.